Всім привіт! Хочу сьогодні поговорити про таку проблему, характерну для перця. Ну і є деякий проблем і на томатах. Зараз вам покажу. Дивіться, перець в нас вже нав'язав плоди. Досить гарні, такі великі. Але він досить ще мініатюрний. Він далі не зможе витягнути. Дивіться, він тут цвіте. Тут цвіт. Ці плоди можуть потягнути всі сили в нього, і він не зможе розвиватися. Перців це є дуже часто зустрічається, що нав'язують плоди рано і просто сидять на місці. В такому випадку ми на ньому можемо втратити багато майбутнього врожаю. Також вам хочу показати томат, який буде мати дуже красиві плоди. Дивіться, оце такі гарні плоди сині будуть мати. Це колекційний томат Сині Гори Сержанта Пепера. Він женис непогано нав'язав. Він саджений пізніше, це в 20-х числах травня. Ще він буде розвиватися цілий липень. Але що характерно, він нав'язав плоди. Далі цвіте, дивіться, яке гарне цвітіння. І в нього повністю верх. Це все цвітіння, дивіться. Цвітіння. От, камера. Далі цвіт. Дуже багато він викидає цвіту. Дуже багато буде нав'язувати томатів. Але сам він досить слабенький. Дивіться, які тоненькі верхушки. Дивіться, яка тоненька верхушка. І тут. Дивіться, тоненькі верхушки. Хоча він живлення отримує разом з усіма томатами. От вам зараз покажу напроти нього джаз. Дивіться, який грубий томат. Дивіться, які грубі ці. Бачите? Ну, а тут взагалі, бачите, яка напроти груба ця, то цей і цей порівняти зовсім різні речі. Тому є ймовірність того, через те, що він дуже слабенький, він через це нав'яже томатів, і вони будуть дрібненькі, або він взагалі не буде нав'язувати і скидувати плоди. Тому такому перцю і томатам поряд з постійним живленням ще додавати додаткове живлення. Зараз розкажу, яке. Таке комплексне підживлення треба зробити в короткий час, щоб простимулювати, щоб рослина зрозуміла, що вона має швидко рости. Хочу сьогодні показати, бо я це практикую. Зараз саме час це зробити, щоб не втратити час, поки томат і перець можуть ще розвинутися. І обов'язково це підживлення треба зробити з інтервалом 3-4 дня. Перша складова цього підживлення – це кальцій-оксалітра. Тут кальцій є і азот. Азоту тут менше 14-15% і дуже багато кальцію. Кальцій в нас відповідає за стовбур, коріння, за розвиток листя, за розвиток клітин. Якщо нема кальцію, рослина не розвивається. Береться столова ложка кальцієвої селітри. Цей рецепт на 10 літрів води і по півлітри під кожну рослину. І, звичайно, ще пів ложки аміачної селітри. Що зробить аміачна селітра? Аміачна селітра має швидкий азот, моментально розчиниться і зразу піде підживлювати рослину. Зразу рослина отримує азот і зразу отримує розвиток. І через 3-4 дня, можна і через 5, змінюємо підживлення. Беру зелене добриво. Що нам дає зелене добриво? Зелене добриво стимулює мікрофлору, тут всякі органічні кислоти, всякі корисні мінерали, вітаміни, мікроелементи. Це супер пожива для ґрунту і супер пожива для рослин. Зеленого добрива беру не більше літри. Тут можна різні варіації, але якщо ви змішуєте мінеральні добрива і органічні, треба не переборщити. Не більше літри зеленого добрива на 10 літрів води. І сюди даю комплексне добриво. Це може будь-яке комплексне добриво. Може бути комплексне добриво, де є тільки азот, фосфор, калій. Можуть бути складні комплексні добрива. Наприклад, вам покажу. Майстер Агро, де 15 азоту, 17 фосфору, 28 калію. Тут є мікроелементи, амінокислоти, фітогормони. Це добриво простимулює всю рослину. Воно забезпечує, щоб рослина розвивалася всебічно. І щоб розвивалися плоди. І щоб розвивався стовбур. І щоб розвивався корінь. Таке добриво забезпечить всебічний розвиток рослини. Що нам і потрібно? Нам потрібно її простимулювати на розвиток. Цього добрива даю столову ложку. Не треба там з горкою, з двома горками, просто столову ложку. І
10-літрове відро ділю на 20 рослин. Переборщувати, збільшувати дозу не потрібно. Після цих підживлень побачите, як будуть виглядати ваші рослини. І тоді вже будете бачити, як далі підживлювати. Чи додатково ще стимулювати, чи підживлювати в нормальному темпі. Але побачите, що така комбінація підживлень змінить ваші рослини. Змінить перець, який на це страдає, що відстає у рості, і слабкі томати, які відстають у рості. Отаке в нас екстрене підживлення перців, томатів. Всім бажаю гарних врожаїв, гарного підживлення і всім мирного неба.